У Дніпропетровську переглядають результати медичної реформи. Її завершили півроку тому. Зокрема, впровадили практику сімейних лікарів. Зараз вивчають наслідки і в чомусь хочуть відкотити зміни назад. Поки що думки неоднозначні. Наприклад, позитивно оцінюють зміни у первинній допомозі. Натомість хочуть повернути практику повноцінних поліклінік. Це коли пацієнт в одному місці міг отримати консультації різних профільних спеціалістів. Ми хочемо оцінити качество медичної допомоги. Ми хочемо взвесити позитивні і негативні сторони проведеної реформи для того, щоб улучшить и приблизить медицину к населению. Но мы должны сделать так, что пациент зашел в поликлинику, вышел оттуда с диагнозом и получил правильное лечение. Сегодня больной должен бежать к семейному врачу в одно место, в консультацию в другое и так далее. Мы вот этот вопрос хотим решить.